Шановні земляки, на жаль, сьогодні наша громада знову проводить в останню земну дорогу захисника, мужнього бійця, який боронив українську державу від ворога, Борща Олега Івановича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Безстрашні, мужні наші герої, що віддають своє життя за свободу рідної землі. Олег Іванович служив молодшим сержантом, оператором протитанкового відділення, протитанкового взводу, роти вогневої підтримки військової частини Збройних сил України. 19 серпня 2024 року помер у лікарні міста Києва від отриманих поранень. Вшануймо хвилиною мовчання неумирущу пам'ять про нашого героя Борща Олега Івановича. Знову сумна звістка прийшла в Смілянську громаду. Сьогодні ми прощаємось з нашим земляком, патріотом, воїном, справжнім героєм, людиною з великої літери, яка стала на захист нашої держави та віддала найцінніше, що в ній є – своє життя. За мирне небо над нашими головами, за світле майбутнє дітей України, за цілісність нашої держави, за свою родину. Дякуючи таким захисникам, як Олег, ми можемо вільно дихати на нашій землі. Ми можемо бути вільними. Громадо, будь ласка, цінуйте, допомагайте, підтримуйте, дякуйте та моліться за наших військових. Вони наша опора, наш щит. Від імені Черкаської обласної військової адміністрації, Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто приношу щирі слова співчуття близьким та рідним героя. Герої не вмирають. Слава Україні! Дорога родина, шановна громада, вкотре біль, вкотре смуток, вкотре печаль прийшли в наше місто. Сьогодні ми зібралися в величному храмі, щоб віддати слова глибокої шани та поваги мужньому воїну, захиснику, прекрасній людині, який залишив свою домівку, своїх батьків, своїх прекрасних синів і пішов захищати нас з вами. Нема слів для втіхи, таких слів просто не існує, але війна є війна. Від імені міського голови Сергія Нанка всесмілянські громади висловлюють найщиріші співчуття родині загиблого. Герої не вмирають, перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні! Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста. Війна Олега, героя, що життя своє дав за незалежність і соборність української держави за відпущення йому всякої провини. Віднині, віднині. Ще молимо за загиблого воїна Олега, героя, який віддав своє життя за незалежність і соборність української держави за відпущення усякої провини вільної і невільної. Зібралися у цьому храмі і сумної події, тому що відспівуємо і молимося за нашого воїна, героя Олега, який віддав своє життя за незалежність і соборність української держави. Бачимо, що ця біда прийшла вже давно до нас, і ми боремося із нею. І бачимо, скільки вже втрат принесла наша земля українська.
скільки вже загинуло наших захисників і захисниць. Якщо ми поїдемо на цвинтар чи кладовище, то побачимо, скільки там вже прапорів стоять і лежать наші загиблі захисники. Це є дуже велика біль для української нації, тому що знаємо, іменно на нашу землю святу прийшло зло. Зло, яке вбиває наших молодих хлопців, юнаків та дівчат. Ті, які би могли би жити, працювати, трудитись, творити добру справу для суспільства. Але ми бачимо, що сьогодні ми оплакуємо і молимося за нашого воїна Олега, якого, як воїна на щиті, ми отримали тут, у цьому храмі, достойного захисника, патріота, який свідомо захищав своїх батьків, свою батьківщину і нас. Воїна Олега побачимо, він віддав своє життя, він проявив свою любов жертовну за нас, за людей, для того, щоб захистити і не дати можливості, щоб ворог прийшов на нашу землю сюди, в центральну Україну, чи далі просунувся. Він стоїть в тих межах, де тримають наші захисники. Тримають вони дуже мужньо і відважно. Деколи буває, що і зброї не вистачає, але вони стоять і захищають нас, дорогі во Христі. Сьогодні би мало би нас бути більше, щоб ми могли із повагою віддати свою шану для захисника, який віддав найцінніше своє життя за нас. Також хочу подякувати батькам і дітям за воїна, за героя, який зробив все для того, щоб захистити землю українську від окупанта, який прийшов на нашу землю. І просимо в молитвах і молимо Господа нашого Ісуса Христа за нашого воїна Олега, що Він йому подав прощення, подав йому з легкістю війти до Царства Божого, мати вже свою вічну небесну оселю у Царстві Божому, де вже нема ні болісті, ні печалі, ні зітхання, але є вічне духовне життя. З нами Бог і Україна. Слава Україні! Героям слава!